Після початку повномасштабного російського вторгнення на території України працює незалежна міжнародна медична гуманітарна організація «Лікарі без кордонів». Її спеціалісти базуються у двох областях – Закарпатській та Івано-Франківській. Про це повідомив перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Важлива місія членів організації – надавати медичну допомогу та підтримку всім, хто цього потребує, зокрема внутрішньопереміщеним особам та іншим вразливим категоріям населення. Один з елементів роботи «Лікарів без кордонів» – це організація мобільного госпіталю. Тут охочі можуть безоплатно та конфіденційно отримати послуги первинної медичної допомоги, лікування, психологічну допомогу для дітей і дорослих, консультації та продовження лікувальних гострих і хронічних захворювань. Окрім того, лікарі та психологи нададуть медичну та психологічну допомогу особам, які стали жертвами сексуального і домашнього насилля, проконсультують щодо питань контрацепції та екстреної контрацепції, нададуть безкоштовні ліки, тест на коронавірус. За словами першого заступника голови Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, найближчими днями мобільний госпіталь працюватиме в Ужгороді, Мукачеві, Хусті, Перечині та Великому Березному.